Нові рекорди фронту. 250 мін лише по двох селищах у зоні АТО випустили бойовики за минулу добу. Під вогонь втрапили саме Авдіївка і Зайцеве. В останньому побував Борис Сачалко, і він наживо з нами. Борю, вітаю. Розкажи, ти побував у Зайцевому. Що там відбувається цими днями, але спочатку яка ситуація на фронті? Це всюди так гатять? Добрий вечір, Олю. Насправді бойовики гатять фактично по всій лінії фронту, але найбільші свої зусилля вони насправді зосередили лише на двох населених пунктах. Це на Авдіївці і на Зайцевому. Там гатять фактично і вдень, і вночі. Причому стріляють не лише із забороненої великокаліберної артилерії і мінометів, а й використовують ще протипіхотні міни, які заборонені міжнародними конвенціями. Їх уже знайшли у Авдіївці. Це російський ПОМ-2 у штабі АТО пояснили. Пристрої можуть вибухнути не лише якщо зачепити непомітні детектори, а значно гірше вони вибухають і самі по собі. І вони дуже небезпечні для мирного люду. Ми ж нині насправді побували у Зайцевому, це поблизу Горлівки. Там також страждають мирні мешканці, щоправда, не так відмінно, а скільки від цілодобових обстрілів. Це осколки від прильоту в САУ. Вон видно, навіть маркировка є на осколках. Ну, приблизно такими осколками кроють наше військо в Зайцево. Військові кажуть, що бойовики обстрілюють навмисно житлові квартали і причому допомагають їм у тому добре вимуштровані російські військові. Ми сьогодні стали свідками таких обстрілів, як там нині у Зайцевому, далі у моєму сюжеті. Знімай, запускайся. Це село Зайцеве, і так тут тепер день у день. Тутешній командир Годзила відводить нас у безпечне місце і береться до рації. Скільки дня була? Плюс, не відповідайте поки нічого. РПГ прилетіло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 воронок на невеличкому клаптику поля. Це лише те, що терористи встигли настріляти за сьогоднішній ранок. На п'ятому десятку вирв я вже перестав їх рахувати. О, от то, що к нам прилітає. Зараз вам покажу, це теж сьогоднішнє. Це вечірній невибухлий снаряд. 120. Ви бачите, по тому, яке воно ще не заживевше. Давай, слухай, давай їх уберемо, тому що зараз вони перекинуть, то зараз буде ще неприємність. Давайте, хлопці, поки не закінчиться. У безпечному місці солдати кажуть, нині по тутешніх позиціях луплять непрості бойовики, бо влучають на дивовижу точно ще й новими снарядами. Там взриватель, цікаво, я не бачив. Я взагалі телевізор був. Ну там такого зривателя я не знаю даже. Там что-то висота виставляється туди-сюди, блин. Про те, що терористів тут часто підтримують російські війська, нашим армійцям спадало на думку вже давно. Тепер ця підтримка стала очевидною. Командир Годзила розповідає, ще взимку на цих вулицях мешкали люди. Тепер тут порожньо, лишилося кілька родин. Оно виселяється районами. Тобто, от, наприклад, починає зараз літати по цьому району, виїхали ці вулиці. От там зараз є ще один район, туди от два дні якось дуже вже активно насипають. Не знаю, то ли у них прицел на той район стоїть. От, видимо, треба чекати вже виїзд оттуда. Пані Ніна живе саме в тому районі, по якому луплять. Днями снаряд прилетів у сусідню хату. Тепер її хазяйка в лікарні, а пані Ніна із жахливими спогадами. От це була пристройка тут. Вона вся влетіла, і двері, і все туди, в середину. В суботу 8 часов утра. Ага. По-русски. А по-українськи всі. Зайцеве село дивовижне. Українські війська сюди увійшли ще влітку. Зайняли половину. Тепер вона наша, а друга – в терористів. За якими правилами жити, тут не визначилося досі. У селі два часові пояси – київський і московський. У магазинах в обігу дві валюти. От і в гаманці пані Віри – рублі і гривні. Это 50 рублей. Это как наших 25 гривен, да? Да. Ой, вот так я живу. Тяжко мені. Таких, як пані Віра, все село всі бідкаються тяжко, бо по гроші треба часто їздити. Спочатку в Бахмут по українську пенсію, потім у Горлівку по терористичну. Это ж не пенсія, это ж помощь яка російська. Не яка там, ДНРовська. Кожен місяць? Да. І скільки много дають? Такая, как такая там, такая, один-двум. Так, а ви і там, і там получаєте, да? Да. Щоб як-то вижити. Да. Про тутешніх мешканців Годзила може говорити дуже довго. Каже, періодично Служба безпеки ловить серед місцевих коригувальників-терористів. Вот это вот зона пристрілюємо. Вот тут вон ліс, это уже не наша територія. А вот эти вот дома, вот которые, это вот как раз вот тот їхній опорний пункт, который здесь был.
і який дуже сильно мішав нам жити. Тепер ворожого опорного пункту там нема, менш ніж місяць тому українці відібрали цю територію у терористів. Саме це головна властивість війни на цій ділянці фронту. Помало, метр за метром, але ми наступаємо. Тутешні добре знають, зупиняться військові, почне наступати ворог. Борис Очалко, Олексій Мироненко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна СТБ».